Друзі, всім привіт! З вами Неля. Сьогодні ми продовжуємо в'язати ось цей чарівний шопер. Значить, нитки трикотажна пряжа, донце ми зв'язали ось таким чином. Потім намагалися принаймні зробити під прямим кутом дно до стіночок. Далі робимо стіночки узором сітка. Ось воно таке щільненьке. Якщо ви щось важке вкладаєте, ось така сітка утворюється. Це дуже класнючий узор для сумок, призначення для купівлі, для шоперів. І ось стільки нитки в нас ще залишилось, це як моя долоня приблизно, плюс-мінус. І зараз ми з вами будемо пров'язувати завершувальні ряди. Значить, що ми робимо? 2 ряди пров'язуємо просто стовпчиками без накиду у кожну петлю. Там, де у нас була арка, і там, де її не було, за 2 напівпетлі пров'язуємо стовпчики без накиду. Це досить швидко робиться. Знову ж таки, у нас немає початку і завершення ряду, все ми робимо просто по колу, задля того, щоб у нас не було зайвих грубих швів. Робимо. Привіт, друзяки! Привіт, хто долучився, всім рада. Робимо просто стовпчики. Хоча тут можна було, знаєте, там, де арка, можна і ось так чіпляти, тобто над стовпчиком за 2 напівпетлі, а там, де арка, в арку, щоб продовжився цей візерунок. І робимо таким чином 2 ряди. Так, ось бачите, знову вузлик. Що стосується таких вузликів, друзі, я додам в опис трохи пізніше, або ж уже в опис самого майстер-класу коротенького, як саме поратися з такими вузликами. Отак от зав'язувати не можна. Якщо ви будете в'язати там на стілець, якусь накидку чи що-небудь, що має контактувати з людиною, там тапочки, там ще капці, що-небудь, оце буде страшенно муляти. Треба його навскоси зшивати. І саме є відео на моєму каналі, я додам на нього посилання. От. Оскільки це всього-навсього шопер, і навряд чи він там буде муляти. Ну, може, картоплині якісь буде муляти, звісно. Яка я не чуйна до картопельки. От, то вже таке. От. Але, якщо ви будете щось в'язати для людини, використання безпосередньо там, наступати, тримати, сидіти на цьому, то обов'язково всі вузлики прибрати геть. Такого не має бути. Яка я свора? Звертайтеся. Майже увесь шопер, всю нашу сумку ми пров'язуємо по колу. Дивіться, знову вузлик. І, чесно кажучи, це дуже дратує, бо ось такі мотки, також турецька пряжа, але іншої фірми, без жодного вузлика. Величезний моток. Це трохи засмучує, коли таке відбувається. Ну, бо якщо робити все за правилами, то це треба зшивати. Було б ідеально, якби виробник це зшивав, а не ми тут ці вузлики розплутували. Все, це. Він навіть ширший, якщо ви бачите, ширший. За рахунок щільності такої, він ширший набагато. Отже, я знову з вами. І ми маємо зробити ручки, відмітити. Ось такі маркери я взяла. Ось така краса, беру більшенькі і яскравішенькі. Це сині будуть, гарно видно. Оранжеві, а їх мало. Рожевий цей великий. Отже, робимо ручку. Ручка має бути такою, щоб за потреби ви могли взяти на плече торбу. Розумієте?
бо воно буде важке. І задля того ми і робимо таку міцну сумку. Не просто тяжесті тягати. Тобто приблизно, зараз я приблизно це роблю, а потім ми з вами порахуємо, як і скільки. Отже, значить, між ними 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ні, 11, значить 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, 10. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер дивимося, що у нас збоку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. А тут я завжди робила це на око, але це така груба нитка, що тут так не можна. 17, так, здається. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ідеально. Добре. Робимо. Значить, в'яжемо тими самими стовпчиками до ручки. Дійти до ручки просто. Так. Чим грубіша нитка, тим більше видно на ній всі якісь недоліки і прорахунки. Тож, чим грубішою ниткою ви в'яжете, тим ідеальніше має все бути. Це просто жах. Жах і розчарування. Але сумочка все одно буде пречудова. Ось так от дов'язали майже. Майже дов'язали. І в цю відмічену маркером пров'язуємо також стовпчик. Між цими відмітками у нас 10 петель. А ми пров'язуємо 15 повітряних петель. Тобто, щоб у нас була ручечка ось така. Така ручка, яка налізе на ваше плече. Якщо що, в'яжіть 17 петель. Дивіться, наскільки ви в'яжете. Як у вас виходить, має бути така ручка, яка продінеться на ваше плече. І щоб воно, під пахвами не тисло. Вибачте за такі подробиці. Але щоб воно було вільно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Маловато. 16, 17. Воно ще розтягнеться за рахунок обв'язки. 17, не знаю, 18, 19, 20. Отже, друзі, щойно ми визначили дослідницьким шляхом, що нам треба тут 20 петель. Пров'язуємо у нашу відміточку стовпчик без накиду і далі рухаємося. І ще зверніть увагу, коли ви в'яжете косу, буває таке, що відволіклися і коса перекрутилася. Тобто зверніть увагу, бо нитки такі кремезні, і вони видадуть все, що ви десь щось не так, не дай Боже, помилитеся, все буде видно. Геть усе просто. Отже, маємо 20 петель. Стопчики до наступної відмітки. Дійшли до відмітки, в саму відмітку так само пров'язуємо стовпчик. Ось, бачите, зовсім тонесенько. Приблизно 1,5 см, не більше. Можна навіть порівняти.
Так, 20 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тепер дивимося, щоб воно рівнесенько було. Рівнесенько, да, не перекрутилося. І пров'язуємо у відмітку стовпчика. Ще раз передивляємось. Да, рівно пішло. Тепер, друзі, по колу ще 2 ряди стовпчиків без накиду. І тут, коли пров'язуємо нашу ось цю косичку, за 2 ниточки, ось ця ниточка лишається. Тобто за 2 напівпетлі, і в цьому варіанті так само, але не ось такою викручуємо за 2 напівпетлі, щоб ця зайва лишалася, а за ось ці 2. Зараз продемонструю. Знову ж таки, без підняття петель, без нічого. Ось так по колу йдемо. Ось ми дійшли до коси. І ось таким чином. За 2 ниточки. Бо за одну буде витягуватися як ненормальне. Ось так, за 2 ниточки стовпчик. Одна і друга ниточка. Стовпчик. Ось, бачите? Тобто ось раз, два, за обидві ниточки, стовпчик. Ось тут лишається одна ниточка, і вона такий колосочок робить. Файно є. І майте на увазі, ця ручка також вона дуже сильно витягнеться під вагою. От, того, щоб вона менше нарізала плечі, якщо ви там великий якийсь покупку велику зробите, необхідно робити її ширшою, тобто 2. Воно виглядає так файно в 1 ряд, але краще зробіть 2. Вірте мені, краще зробіть 2. Отже, я повернулася. Так. Обрізаємо ниточку, тут довго не треба, довгий крайчик. Так, щодо ниточок, зараз вам коротко поясню. Ось так нитка розкривається і ось так. Ось так одна на одну накладається. Ось так прошивається. Ні, чи ось так. Ось. Ось так прошили і ось тут зрізали. Розкриваєте, скручуєте і немає ні вузлика, ні зайвої тканини. Тільки не забудьте зрізати цей куточок. І все буде ідеально. Так, ось тут ми зрізали ниточку. І із наступною петлею, тобто, бачите, в наступну петлю взагалі нічого не потрапляє. Просто над нею провели ось таку штуку. Раз і 2. І підтягуємо. Ось. Над петлею за наступну протягли. Є. Тепер ось цю ниточку можна просто пришити звичайними нитками голкою. От, або ж можна, як ви зазвичай робили в усіх інших в'язаннях, також сховати у в'язання. Я зараз сховаю. От. Якщо ви бачите, що воно якось грубо ховається і видно, такий гора ціла,
там, де ви сховали ниточку, то тоді обрізайте і пришивайте. Чи пришивайте, потім обрізайте, як хочете, так і робіть. Аби тільки воно було естетично і надійно. Так, ось так приблизно. З внутрішньої сторони, ось так з зовнішньої. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за підтримку, дякую, що були зі мною. Дякую всім, хто пізніше подивиться і підтримає таким чином. Заглядуйте на шорти, там вам ще буде приємніше і веселіше, бо там музика є, на відміну від стріму. Всім дякую за увагу, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!